Паркування подорожчає. З 1 квітня у Львові тарифи на паркомісця підскочать догори майже у 2 рази. Якщо раніше за годину простою у центрі потрібно було платити в середньому 4 гривні, то тепер доведеться 8. Як водії реагують на подорожчання та чи готові платити більше, дізнавалися наші журналісти. Львівським водіям варто готувати товстішого гаманця. З 1 квітня, щоб припаркувати свою автівку у належному місці, доведеться платити удвічі більше. На новину про здорожчання водії реагують по-різному. Хтось готовий миритися з цінами, мовляв, лише би паркуватись було де. Інші ж обурюються, що місця для всіх не вистачає, особливо на вихідних. Якщо буде місце, ну а куди діватися? Це потрібно, це світова практика, за це потрібно платити, за стоянку. Якби то було все так правильно, як має бути. Ти готовий платити? Якщо будуть паркомісця нормальні, то готовий. Тут в нас, деколи приїжджаю на роботу, то може не бути місця. А як ставитися до подорожчання з 1 квітня? Ну, то звичайно, що негативно. А де ми дінемося? Нема де дітися. У Львові нині є з десяток платних парковок. Відповідно, і ціни всюди різняться. Якщо майданчик у центральній частині міста і він спеціально обладнаний, там вартість із 4 гривень зросте до 8. Якщо парковка не обладнана, із 3 гривень тариф підскочить до 6. А якщо паркувальна зона поза центром міста, то замість 2 гривень за годину доведеться платити 4. Найдорожча зі всіх парковка на Валовій. Скільки за день тут приїжджає машин, рахувати не беруться. Та у казну міста звідси щодня надходить близько 3 тисяч гривень. Машина заїжджає, бере чек, дата і час заїзду. За те, що проїзна частина, 15 хвилин безплатно. І заїжджає машина, якщо нема місця, вона просто віддає чек і виїжджає. І таке буває. А от на недобросовісних водіїв, які залишають свою автівку, де заманеться, чекає евакуатор або штраф 255 гривень. Та й то поліцейські божаться, що лояльно ставляться до водіїв. А підрахувати кількість правопорушників теж не беруться. Кажуть, кілька десятків знайдеться точно. Їх дуже... дуже багато, але розумієте, ми ставимося так само до них з повагою. Ми не можемо всіх підряд штрафувати. Можливо, людині стало погано, чи вона захотіла в туалет, дуже вона зупинилася. Тоді ми можемо ще зрозуміти, або там з дитинами, або вагітним тяжко. Тоді ми вже якось дивимося на це і не штрафуємо. Та окрім підняття вартості, міські чиновники вирішили ще й доповнити список ділянок, де дозволено паркуватися. Це вулиця Венеченка, 14-16, Роксоляна, 59, Сихівська, 24-Б, Академіка Єфремова, 32-А, Герої УПА, 73 та Лапинського, 54. Мар'яна Оленська, Віктор Семратович, НТА Новини.